Поліція затримала колишніх правоохоронців, які викрадали машини. Злодіями виявилися експівробітники підрозділу «Кобра» та ліквідованого управління боротьби з незаконним обігом наркотиків. Про це розповів перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Злочинна група спеціалізувалася на викраденні автомобілів марки «Тойота». Під час обшуків правоохоронці знайшли в гаражі крадене авто, документи на різні марки машин, а також спеціальне обладнання для крадіжок.